після польського зв'язку Пізінове. Тому що це така трошки додаткова мотивація, бо він спеціальна оказія зміни строю, яких радше. Sírva ölelte magához jó szívű öccsét. Széle, és attól fogva sokkal okosabb vannak. Féket vetett gonosz nyelvére. На 5 триллионов. Это было бы очень хорошее. That was a dance tune from the Broad Giants.